Станом на 17 квітня в місті Сміла поки що не виявлено жодного випадку на ковід додатково. За інформацією очільника облдержадміністрації Романа Боднара, було повідомлено, що в Черкаській області 25 додатково виявлених лабораторією Черкаської області людей, які мають ознаки позитивні на COVID-19. Всі наші особи, які були виявлені до цього, перебувають в відповідному гарному стану, ризику життя їм нічого не загрожує. На сьогоднішній день і далі продовжується виїзд медичних бригад, які беруть забір на тестування ПЛР щоденно. Чекаємо отримані результати від лабораторного центру Черкаської області. На Великдень не збільшилась кількість новоприбулих у Смілу із-за кордону? Центр первинної медико-санітарної допомоги щоденно отримує інформацію стосовно новоприбутих з-за кордону. Дана статистика ведеться. Вони входять в першу чергу на виїзду бригад щодо взяття біологічної речовини для тестування шляхом ПЛР. Тому це контроль ведеться, і додаткові інформації, які не приходять, ми зараз завжди беремо його під свій контроль. Також хотілося б подякувати всім небайдужим організаціям, громадянам, а саме товариство з обмеженою відповідальністю «Праймед», товариство з обмеженою відповідальністю «Грінер», фізичним особам, такі як Трушкевич, Бугайов та іншим, які всі долучалися до допомоги нашим медичним закладам. Це фонд Оксани Марченко, це також МХП холдинг «Міроновські хлібопродукти», які постійно нам надавали допомогу. Ми дуже вдячні і сподіваюся, що дані речі збережуть життя і здоров'я нашим медичним працівникам.